Доброго дня, шановні колеги. Вашій увазі представляємо доповідь «Історія російсько-української війни на картах». Тема російсько-української війни, зокрема і активної фази, є актуальною в Україні і в світі. Вперше з 1945 року повномасштабна війна розв'язана в центрі Європи. Російська Федерація порушила цілу низку угод, зобов'язань і підступно напала на Україну. Ну, по суті, є це продовження тих загарбницьких дій, які ще почалися в 2014 році. Так виходить, що історія фіксується не тільки у тексті, але так само і за допомогою карт. І карти формують наш світогляд. Ми можемо транслювати наші уявлення, переконання завдяки картографічним зображенням. При підготовці цієї презентації було розглянуто низку оригінальних карт, насамперед ті, які розміщуються в засобах масової інформації, в соціальних мережах. Це Financial Times, Reuters, BBC, The Guardian, Washington Post, New York Times та інші. Ці видання були обрані на основі схожості підходів, ну і за тематичною спрямованістю, орієнтацію на такий широкий загал. Тобто це більш такі карти популярні, які дають уявлення про події війни і пов'язані з військовими діями. Робота з картою, вона дуже схожа на 5 етапів нашого мислення. Тут на слайді це фрагмент доповіді українського філософа Андрія Олеговича Баумейстера. Він говорить, що коли ми працюємо з інформацією, мислимо, існує принаймні, на його думку, 5 таких рівнів. Перший – це фізіологічний, коли ми сприймаємо темне, світле, колір, букви, літери. Другий рівень – символічний, коли на основі цього сприйняття ми щитуємо інформацію, формуємо образи, метафори і певні абстракції, наприклад, образ червоний, синій контур, метафори – це пов'язані з різними асоціаціями, що в нас виникають, скажімо, держава, агресор, рашисти, фашисти і щось таке інше. Ми абстрагуємося від неважливого і виділяємо якісь символи. Наступний рівень – це формування понять, ідей і категорій. Ми категоризуємо світ, розділяємо його на складові, так діє аналіз. І виокремлюємо із усієї великої кількості інформації оці ідеї, поняття і категорії. Далі здійснюється зв'язок між цими категоріями, утворюються такі своєрідні речення, які дають можливість зв'язки, судження. І останній рівень – це оповідь або дискурс. Це вже певні тексти, що демонструють наші уявлення про світ, про справедливість, про відносини. І карти – це теж інструмент формування дискурсу. Можна сказати, що карти по-своєму працюють на всіх цих 5 рівнях, і про це, зокрема, теж ми трошки поговоримо. От бачите, ви тут на карті показується
використовується аналогія, наскільки довга лінія фронту українські збройні сили обороняють на сході України. 2,5 тисячі кілометрів, така відстань, як від Північного до Середземного моря. Карти можуть показувати фактологічні якісь показники, тобто, наприклад, середня карта – це розмінування, тобто кількість вибухонебезпечних предметів в областях. Або прогноз, скажімо, як Китай чи якісь країни Центральної Азії будуть в обход Росії транспортувати свої енергоносії на світ. Надзвичайно популярним став засобом стали веб-карти. І ми бачимо тут багато прикладів. Це і Deep State ресурс, і багаточисленних, багатокористувацьких карт, які дозволяють учасникам прямо на Google підложці ставити події, тобто якісь епізоди війни, які документуються. Тобто, по суті, це можуть бути геокодовані повідомлення в соціальних мережах і можуть позначатися спеціальними умовними познаками, значенням, значить, скажімо, або обстріли, або якісь загиблі, або якісь інші події. Наступна важлива особливість відображення цієї війни – це широке застосування даних дистанційного зондування. Величезне різноманіття ресурсів – Airbus, Pleiades, Maxar, аерофотознімки, знімки з дронів. Карти виступають в кількох функціях. По-перше, як моделі. І вони показують не тільки власне самі військові дії, воєнні дії, але також їх передумови і наслідки. На слайді ви побачите наслідки. Це кількість переселенців, які покинули територію України. І тут по країнах картодіаграмою показано кількість людей, які покинули територію України, біженці. Переміщуються також не тільки люди, але і бізнеси. Тут ви бачите, куди відбувається релокація IT-компаній. Частина людей переселяються примусово, це вже називається депортаціями. Бачите, зовсім інший варіант картографічного вирішення, скільки людей, який суб'єкт Російської Федерації було вимушено переселено з окупованих Російською Федерацією територій. Карти показують наслідки не тільки для суспільства, але й для природного середовища. Зокрема, ви бачите тут на основі даних супутникового моніторингу пожежі. Інтенсивність руху суден флоту Російської Федерації теж за космічними зображеннями проаналізовані і показують, де найбільше активно проявляла себе ворожий флот. Карти формують певний дискурс. Вони виявляють позиції учасників війни, прогнози і перспективи. Тут ви бачите, виступає наш прем'єр-міністр, і на карті позначено, які області погодилися відбудовувати різні наші країни-союзники після завершення цієї війни. Ось тут ще такий один варіант, як буде поділена Російська Федерація після її поразки у цій війні. Теж така карта-гіпотеза, вона була опублікована на одній нараді, яка якраз була цьому присвячена. От, теж. Отже,
Слід зазначити, що карти відіграють дуже важливу роль як інструмент дослідження і як певний літопис, який зараз фіксує просторове положення різноманітних подій на фронті і подій, які мають відношення до військової агресії Російської Федерації проти України. І далі великою задачею є проаналізувати ці карти, можливо, пізніше зібрати і на їх основі зробити атласи і такі більше вже систематизовані, узагальнюючи публікацію. Дякую за увагу. Доповідь закінчена.